Заході українці часто кажуть, що коли когось поважають, когось люблять, то його святкують. І дивлячись на ці кадри, можна з певністю сказати, що Україна любить папу і Україна святкує папу. Учасники танцювального колективу «Молодь» від Римо-католицької церкви підходить до Святішого Отця за благословенням. Ми бачимо, як Святіший Отець переймається тою радістю, яку приносять йому молоді люди –